Хочете дізнатися, коли у депутата вашого округу прийомний день? Або коли відбуваються комісії районної ради і розглядається ваше питання? А не тут то було. Адже знайти анонси подій, які відбуваються в Луцькій РДА чи районній раді, на їхньому сайті майже неможливо. Тому ми вирішили завітати до чиновників в гості і розпитати, у чому ж проблема. Можливо, кажу, тільки із-за того, що в нас сайт, можливо, недостатньо там, ну, можна розмістити інформацію, воно постійно спадає на низ, ця стрічка, і через те, можливо, ну, не все можна побачити. Тобто, коли ми додаємо інформацію, нижня інформація зразу ж зникає. Тобто, ми не приховуємо нічого, все, що є, все ми розміщуємо зразу в той самий день. Радник голови районної ради Лілія Береза додає, що коштів на модернізацію сайту поки що немає, але сподівається, що ситуація зміниться. Це все-таки питання в коштах. Як тільки будуть кошти на це, ми і так стараємося по максимуму, можливо. Можливо, він трішки складний для розуміння. Можливо, не все можна знайти зразу, але... Ну, з часом, я надіюся, буде краще. Якщо в районній раді немає коштів на новий сайт, то в райдержадміністрації ситуація ще гірша. Адже така рубрика, як анонси подій на сайті, і взагалі відсутня. Проте розпитати, що приховують чиновники, нам не вдалося. Адже начальник інформаційного відділу поїхав разом з головою у відрядження, а інші представники прес-служби та заступники – або у відпустці, або на виїзді. Проте журналісти телеканалу «Сфера» будуть слідкувати та інформувати вас про події, які відбуватимуться в Луцькій райдержадміністрації та районній раді. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.